Аварійна електроопора у Лисичанську по вулиці Казанська може впасти будь-якої миті. Жителі просять замінити старі дерев'яні стовпи та УРЕС, кажуть, немає грошей на термінову реконструкцію. Чи витримає пориви вітру сьогодні стара електроопора? З такими думками щодня Клавдія Іванівна виходить на вулицю. Дерев'яний стовп, що багато років тримає електричну мережу, майже згнив. Жінка розповідає, весною буревій обірвав дроти. Коли ремонтна бригада приїхала приєднувати нову лінію, побачили, що підйом монтера на кігтях дерев'яна опора не витримає. Брали автовишку. Вони повернулись і уїхали. Сказали, стовп аварійний, невозможно підключати. І у нас не один стовп, по всій лінії такі. Вот по всей железной дороге все такие столбы. Они его вчера, когда подключали, они его руками держали. Вышка поднялась, да? Они его руками держали, а он качался во все стороны. Потом еще он вчера сам сказал этот, который подключал. Если месяц простоит, хорошо. Через фінансову ситуацію в ЛЕО всі районні електромережі працюють за скороченим графіком. На термінову заміну аварійних стовпів у підприємства грошей немає. Один раз я на кахтях 75 платила, вчора 150. За бензин, да, іменно? На бензин дала. То, что имеем, то имеем. Это крайне тяжелое финансовое положение. Напомню, с декабря 2016 года предприятие полностью парализовано. Вынуждено было перейти на трехдневную рабочую неделю. Соответственно, абсолютно нет денег на проведение ремонтных кампаний, проведение инвестиций и так далее. Планову реконструкцію електромережі пообіцяли провести весною. Втім, жінка не впевнена, що опора витримає стільки часу. Приїжджали вчора з РЕС. Это они подсоединяли и пообещали, что они поменяют столб. Ну, смотрели площадь, куда ставить некуда столб. Здесь железная дорога. Поэтому неизвестно, когда что будет, и будет ли, или упадет детям на голову этот столб. Кто его знает, и плюс газовая линия. Наталія Войнова, Олександр Рибальченко, Роман Царевський, події.